Космічне Євробачення. Саме так науковці називають конкурс НАСА, в якому українські винахідники серед лідерів. Їхній проект зараз на другому місці у світі. Молоді студенти і вчені запропонували оригінальну ідею польотів на Марс. Проект літака, який може по півроку вивчати червону планету, заряджаючись просто від її крижаної поверхні. Як це відбуватиметься, розповість Олександр Шилко. Ось ця команда українців, яка претендує перемогти у всесвітньому конкурсі НАСА на найкращу ідею в галузі дослідження космосу. Їхній винахід – літаки, зроблені поки що з пляшок та пенопласту. Але це прототипи серйозних апаратів, які можуть вивчати далекий Марс без підзарядки і дозаправки. Літатимуть вони, використовуючи енергію сухого льоду, якого вдосталь на крижаних полюсах Марсу. Зі звичайної температури сік і додамо туди сухий лід. І вивільниться велика кількість СО2. За таким принципом працює наш літачок. Цю енергію газу і використовує літак, який винахідники прозвали «Марс Хопер». Для прототипу вистачає лише 3 грамів сухого льоду. Його кидають в звичайну пляшку, заливають водою, газ випаровується, науковці чекають належного тиску, 4 атмосфери, і ось один з перших польотів. Справжній літак має виглядати приблизно ось так. На Марсі апарат завдяки цій технології протримається мінімум півроку і весь цей час досліджуватиме планету, час від часу черпаючи сухий лід. Доставити літак на Марс не проблема. Він сконструйований вже під існуючу капсулу НАСА «Атлас-В». Ось відео її запуску. На київському зборі розробників ідей на потенціал сухої криги на Марсі звернула увагу 11-річна дівчинка Софія, яка також є членом команди науковців. З'явилися люди, яким сподобалася ця ідея, які побачили в ній потенціал. Ну, і з цього вийшла літачок. Зараз команда українського «Марс Хоперу» працює над більш сучасним прототипом. Тут уже встановлені прилади. Я бачу у режимі реального часу кути нахилу у всіх 3 вимірах, а також висоту над рівнем моря. Ці дані можна використати для більш оптимального проєктування. Також ці дані сама система використовує для того, щоб коригувати положення стабілізатора. І ось перший політ цього літака. Як для першого разу, досить успішно. Проект українців пробився у топ-25 на конкурсі НАСА і зараз на другому місці. Для нас дуже важлива підтримка нашої країни, підтримка людей, яким цікава техніка. Тому що ця подія, вона аналог Євробачення. Ми потребуємо допомоги, голосування буде тривати тиждень, голосувати можна кожен день. Один раз віддавати голос. Якщо вони виграють конкурс, то в нагороду їх запросять на запуск ракети з космодрому США. Але молоді винахідники кажуть, що борються перш за все за престиж України, яка, до речі, вперше бере участь у цьому конкурсі і має всі шанси на перемогу. Олександр Шилко, Павло Бондаренко, Спецкор 2+2.